Зі сходу на захід вдалося успішно релокувати луганський дитячий будинок. Заклад розмістили у селі Ракошино Великолучківської територіальної громади. Релокований з Луганської області. Було рішення, що саме це місце, локація така, адже тут поруч і Ужгород, і Мукачево, розв'язка транспортна. Прийшли, подивився Сергій Володимирович, подивився Віктор Федорович, і було прийнято рішення спільно розпочинати роботи. Роботи тривали, перший поверх ми зробили з адміністрацією буквально почти за місяць. Бистренько все зробилося. А другий поверх благодійної організації, оцей чудовий майданчик, це вже вони доробляли, ну, трошки більше, але теж доста швидко йшли, ну, процедури всі і виділення коштів, не було проблем ні у словаків, ні у Червоного Хреста, коли виділяли кошти. Ну, і так підготували приміщення, привезли першу партію дітей. До речі, тут працюють, це дуже добре, бо і наші педіатри, лікарі. Місцева влада спільно з Закарпатською ОВА провели ремонтні роботи, привели до ладу навколишню територію та створили на базі місцевої амбулаторії новий дім для діток, що позбавлені батьківського піклування. Такі от об'єкти – це є результат саме співпраці всіх гілок влади і міжнародних донорів і організацій. Тому що один поверх тут ми відремонтували у співфінансуванні з обласною військовою адміністрацією, а другий поверх відремонтовано за кошти міжнародних благодійних і грантів різних організацій, Червоний Хрест, Людина у біді. Чимало виникало проблем, та застаріла каналізація, застаріла електропроводка. Зараз все зробили на належному рівні, і два поверхи колишньої амбулаторії загальної практики сімейної медицини, два верхні поверхи, третій і другий, займає саме цей будинок. Наразі у дитячому будинку проживає 10 дітей віком від 2 до 4 років, що приїхали на Закарпаття зі Львова. Значна частина малечі у кількості 15 осіб перебувають на оздоровленні у Словенії. У нас є фактично то 10 діток, і 15 діток у нас наразі у Словенії. Вони не оздоровлені, вони перебувають вже там 2 роки. Ми діток, скажімо, забрали зі Львову, тому що коли почалося масштабне вторгнення Росії, вони були відправлені до Львова, і ці 2 роки одні були не оздоровлені у Словенії і зараз там перебувають, а інші ці 10 діток, вони були у Львові. І у квітні цього року ми вже їх забрали і повністю сюди релокували. Для діток створили необхідні та комфортні умови для проживання. Також забезпечили належне медичне та соціальне обслуговування. Дякуючи організаціям, які докладають немалих зусиль, дякуючи нашій Луганській обласній адміністрації, яка також надає чималу фінансову допомогу, також ОТГ Великолучківська та те, що ви бачите, поряд це лікарня, амбулаторія на першому поверсі. Вони дозволили нам тут перебувати. Ми з ними у листопаді 23-го року підписали трьохсторонній меморандум. Дякуємо людям, у яких добре серце, які хочуть підтримувати і далі діток-сиріт, які опинилися в важких обставинах. З малечою займаються вихователі за новітніми методиками розвитку дитини. Для освітнього та виховного процесу у закладі є необхідне обладнання та іграшки. Даний будинок буде для них надійним захистом на майбутнє. Є всі умови для комфортного перебування діток у даному закладі. Дякуючи волонтерським організаціям, дякуючи всім небайдужим, дітки мають все необхідне для того, щоб щасливо зростати. Для розвитку дітки забезпечені всім. Це є і різні ігри, це є і різноманітний роздатковий матеріал, це є і ось на дрібну моторику, на розвиток дрібної моторики. Це дітки забезпечені і різноманітними іграми, шнурівками, і роздатковим матеріалом. Всім дітки абсолютно забезпечені. Є певна специфіка, як з ними працювати. Ми не скаржимося, дітки адаптувалися в даний період, нам з ними добре працювати. Також у будинку дитини намагаються знайти люблячу родину для кожного маленького українця. Загалом, з початку повномасштабного вторгнення своїх нових маму і тата знайшли 15 діток. Ми стараємося сприяти тому, щоб наразі дітки опинялися у різних формах виховання, тобто передавати. Або це усиновлення, опіка, або ДБСТ. Тобто зараз рухаємося в такому напрямку, щоб всі дітки були влаштовані у сім'ї.
Це, скажімо, наше правило номер один. Люди, які хочуть цим займатися, вони можуть на різних сайтах, є вся інформація, служба у справах дітей, вона сприяє зараз активно у цьому. І вони надають необхідний перелік документів, необхідно пройти певні курси для того, щоб стати на облік усиновлювачів. Тобто там можна дізнатися у службі у справах дітей по місту всю необхідну інформацію стосовно цього. На Закарпатті маленькі українці знайшли другий дім та чекають на свою нову люблячу родину.